Рання весна це найкращий час для висаджування кущів та дерев. І працівники дільниці зеленого господарства Красонорміського управління міського господарства добре знають основне правило садівника. Чим раніше посадиш дерево, тим легше воно адаптується і більша вірогідність, що приживеться. Тож сьогодні комунальники розпочали висаджування туй на територію меморіалу у мікрорайоні Південний. Ніскільки років ми не производили посадку. Туй Некоторые высохли, некоторые украли, так, що у нас зараз йде підсадка дірев'яв на місце старих, на місці був посадки. Приємно, що ці рослини комунальникам не довелося купувати у розсадниках та вести з інших областей дерева не привозні, вони вирощені на нашому участку зелене хазяйство. Це наші місцеві дерев'я. Поки робітники готують ямки для висадження, туй кожне дерево очікує свої черги із замотаним у плівку корінням. Це дозволяє зберегти кореневу систему від пошкоджень та пересихання під час перевезення, і така турбота про рослини не дивує. Аби виростити ось таке деревце, працівникам зеленого господарства знадобилося близько 10 років. За цей час кожна рослина стала практично рідною, адже за нею пильно доглядали, поливали, прополювали та удобрювали. Загалом алеї меморіалу загиблим воїнам поповнить 51 туя. Вони не лише прикрасять територію пам'ятника, а й подарують городянам додаткову краплину свіжого повітря.